Ці червоні планки позад мене на землі – це штрафні лінії. Вони визначають межі вправи. Під час виконання вправи стрілець не має права, вірніше, може вийти за ці штрафні лінії, але кожен вихід за них буде штрафуватися процедурним штрафом. От. А на початку виконання вправи стрілець не має права заходити за них, навіть будучи викликаним суддею вже на майданчик, без дозволу судді. Тобто сюди дозволяється заходити тільки з дозволу судді. Бо з моменту перетину штрафних ліній стрілець вже виходить на вправу і вже готується до заряджання зброї.